від паляниці, з ярої пшениці. Думка створити свій пункт збору молока на цій території виникла не так давно, але мотивація була більш ніж переконлива. Олена Пилипчук із села Мовчани з родиною утримує зазвичай з десяток корів і кожного дня здавали заготовачам до 1,5 сотні літрів жирного молока за ціною, яку ніяк не можна ні пояснити, ні виправдати. 2,50, 2,80, 3 гривні. 2,50 за жирне молоко. Да. Куди здавати молоко, вибору в родини не було. Лише одні заготовачі приймали в селі сировину, невідомо для якого підприємства. Тому пропозиції вступити в кооператив, де за молоко з жирністю 3-4% обіцяють платити 6 гривень за літр, та ще й доплачувати за жирність, жінку зацікавила. Адже своїх курів Пилипчуки годують добре, тож і продукт виходить якісний. Щоправда, не одразу люди погодилися гуртуватися в спілку. Сільський голова, якому й належить ідея створення молочарні, каже, селяни вже звикли до ошуканства різного кшталту і просто не вірили в успіх справи. Думали, що це так само обман, що це якісь витягування грошей, бо членам кооперативу треба було робити внески вступні, щоб стати членом кооперативу. Членські внески були потрібні, бо кооператив створили за умовами проекту Євросоюзу, мета якого – з-поміж решти активізувати громади. Олену Пилипчук та її сім'ю внески не злякали, тож тепер родина матиме більш-менш пристойні прибутки за свою важку працю. Треба внесок сплачувати. Вас це не злякало? Ні, не злякало. Ми внесли зразу, скільки сказали, ми зразу внесли, тільки щоб було трошки молоко дорожче. Голова кооперативу, дружина сільського голови, має далекоглядні плани на майбутнє. Незважаючи на досить складні 1,5 роки підготовки до відкриття пункту збору молока, жінка вже подала до столиці новий бізнес-план переробки молока. І цей план затвердили. Хочемо придбати міні-сироварню та пастеризатор, хочемо придбати маслобойку, сепаратор, ну і необхідні ємності, які потрібні для того, щоб це зробити. Відкриття кооперативу зробило урочистим. Виступали артисти сільського клубу, запросили керівництво з району та місцевих агроспілок. Священник освятив приміщення, де вже збирають молоко та роблять всі потрібні аналізи. Лаборант Юлія каже, устаткування дороге, але воно того варте. Приміром, оцей прилад показує вміст у молоці навіть кількох грамів води. Можу показати, навіть якщо люди добре дійницю не витерли відро, банку не просто не суха, може показати. Зараз у Радодарі 68 членів, але ініціатори створення кооперативу переконані, згодом до них приєднається ще чимало селян. Чому? Відповідь проста. Через те, що принцип роботи побудований так, що ми відкрито, чесно співпрацюємо з членами кооперативу. Світлана Поробок, Володимир Саприкін із Красилівського району для інформаційного випуску.